7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Подальшу долю Надії Савченко вирішуватимуть сьогодні в Шевченківському райсуді столиці. Засідання заплановане на 9 ранку. Слідство вимагає для нардепа запобіжний захід тримання під вартою. Учора Верховна Рада дала дозвіл на її арешт. Нагадаємо, як це було. В парламенті посилені заходи безпеки, перевіряють усіх, навіть нардепів. Це не зброя. Я не знаю, ви покажіть. Це не зброя. Все, давайте. Побачивши журналістів, депутат Парасюк жартує. Якщо в мене пояс вірності від дружини чи дівчини, то що, мені в труси перед вами скинути чи що? А ключі в неї, то я що, на роботу не зайду чи що? Від самого ранку у парламенті і Надія Савченко прийшла на засідання регламентного комітету, причому не з порожніми руками. Були в мене гранати. Гранати були. Тому, українці, дивіться і насолоджуйтесь шоу. І всім рекомендую гранати. Генпрокурор просить дозвіл на затримання і арешт. У кулуарах підраховують, чи вистачить голосів. Підтримати прохання Генпрокуратури готові не всі. Опозиціонери кажуть, якщо знімати недоторканність, то відразу з усіх депутатів. Ми не будемо підтримувати зняття недоторканності так само, як ми не підтримували зняття недоторканності з депутатів, які час від часу вносяться в зал, чергове шоу, яке вже кожен тиждень проходить в парламенті і відволікає увагу від вирішення соціальних питань. І ось нарешті показують давно анонсовані відеодокази дієві особи Рубан, Савченко і терористи. Там продукт, що людство падає від всіх тих років. Далі? Надія Савченко часто виходить у кулуари, жадібно п'є воду. У залі дають слово і їй. Час зретись. Оце зірка Героя України. А оце депутатське посвідчення, депутатський мандат. Що дорожче? Мене налякати чимось, ви не налякаєте. Аргументи Савченко парламент не сприймає. Підтримують зняття недоторканності та арешт нардепа навіть колишні побратими. У кулуарах кажуть, якщо невинна, нехай доводить у суді. І пропоную вам пройти зі мною до управління Служби безпеки України. Пішки пройдемося? На автомобілі. А якщо пішки прогуляться? Давайте пішки. Давайте пішки. Пішки разом зі слідчими Савченко і вирушає в СБУ. Ольга Клюєва, Олена Зоріна, Володимир Савченко. Новини, телеканал Інтер. Золото скіфів повернуть в Україну. Таке рішення суду Амстердама. Кримські артефакти слід передати державі Україна, тому що вони є частиною її культурної спадщини, йдеться в ухвалі. Колекція вартістю 1,5 мільйона євро перебуває на виставці в Амстердамі із лютого 2014-го. Після окупації півострова нідерландська сторона заявила про неможливість повернення експонатів до Національного музею історії України. Свою відмову пояснювала можливими претензіями з боку кримських музеїв. Конгрес США затвердив надання 620 мільйонів доларів допомоги Україні. Тепер документ має схвалити Сенат і підписати президент. Про це повідомляє посольство України у Сполучених Штатах. 200 мільйонів виділять на військову допомогу. Це на 50 мільйонів більше, ніж торік. Ці гроші підуть на підготовку військовослужбовців, військову техніку, летальну зброю, логістичне забезпечення і на підтримку української розвідки. Ну а на сході країни вже другу добу поспіль зберігається тиша. На лінії розмежування зафіксовано повне дотримання режиму припинення вогню. Українські захисники утримують позиції та пильно спостерігають за діями противника, повідомили у штабі АТО. Три зими без світла. Мешканці цілої вулиці в селі під Луцьком не можуть провести електрику. Обленерго вимагає за електрифікацію майже 3 мільйони гривень. Люди такі гроші не мають, але дехто знайшов вихід. Який, розкажуть мої колеги. Це помешкання Миколи Сахнюка. Бензогенератор у гаражі, вітряк у дворі, сонячні батареї на даху будинку. Конструкції встановив сам. Зранку появилась енергія, з'явилась. Закрутився вітряк. Цілу ніч вітру не було, сонця теж, звичайно, не було, тому що ніч. Були в акумуляторному режимі. Вітряк закрутився, пішла енергія. На альтернативні джерела енергії родина перейшла не від гарного життя. Часто її не вистачає, розповідає Ольга Сахнюк. Доводиться економити. Телевізор дивимося по світах, як сонечко або вітер. Уроки діти пишуть в день, бо хлопчик навчається в другу зміну.
то уроки робить день. Бо ввечері буває таке, що ні вітра, ні сонце. Вулиця Молодіжна у новому масиві. Тут більше 70 будинків і жоден не підключений до електропостачання. Сергій Вавилюк 10 років тому придбав тут ділянку. Почав будуватися, але звів лише коробку. Я не можу продовжувати будівництво, тому що немає електрики. Обленерго говорить, це вирішує місцеве самоврядування, тобто сільська рада. Сільська рада говорить, немає нічого, район теж горить, немає нічого. Аби провести лінію електропостачання, люди створили навіть кооператив. За свої гроші розробили кошторис. Вийшло, що усі роботи стануть майже у 3 мільйона гривень. У нас 12 чоловік і ми не можемо потягнути цю суму. Ми просимо сільську раду, щоб вона стала, допомогла нам. Там іде 10 тисячка в лісі, щоб звідти вона взяла, пробила під землею кабель і поставила трансформатор. За законом провести лінію електропостачання повинна сільська рада, та грошей на це немає, каже сільський голова. Якщо зараз ми почнемо робити електропостачання по нових масивах, нам не хватить ні одного бюджету, ні річного, ні двох, ні трьох. Я їх дуже добре розумію, тому що сам 10 років брав світло від сусіда. Як бути далі, люди не знають. Сподіваються, що зможуть знайти інвесторів, які б сплатили ці кілька мільйонів гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Волинська область, новини, телеканал Інтер. В Афінах піщана буря. Вона прийшла з Африки, з пустелі Сахара. Через погану видимість у грецькій столиці скасовують авіарейси. Влада закликала людей за можливості лишатися вдома. Відчайдухи, щоправда, не дослухаються до рекомендацій і виходять, щоб сфотографуватися на фоні піщаної завіси. Прозорі рюкзаки тепер доведеться носити учням школи в американському місті Паркленд, де минулого місяця сталася стрілянина. Тоді загинуло 17 людей. В адміністрації навчального закладу заявили, готові забезпечити своїх учнів наплічниками. Крім того, у дітей мають бути іменні значки, доки вони перебувають на території школи. Рибу-робота на ім'я Софі сконструювали американські науковці для дослідження морських глибин. Півметрове механічне створіння зовні схоже на звичайну рибу завдяки рухливості штучних м'язів. Ніс Софі оснащений електронними датчиками і камерами. Вона може маневрувати серед густих коралів і працювати як навігатор. Розробку вже успішно протестували поблизу островів Фіджі. Українські художники готуються до фестивалю писанок. Він розпочнеться 5 квітня. Усі експонати мають бути готові вже за тиждень. Цьогоріч митці розписують фігури кроликів. Більше в сюжеті Магди Кривов'яз. Мой заяць – це така от своєго роду вселенна. Тобто я хочу зобразити вселенную, которая живет в каждом человеке. Надихнути інших на творчість та зробити так, аби кожен зміг побачити в цій роботі себе. Саме це взяла собі за мету Валерія. Это будет абстракция, это абстрактная работа. Это будет вот какие-то такие вот, произвольные мазки, которые создают нам общий образ. Вот, і будуть напоминати нам космос. Взяти участь у фестивалі Валерія хотіла вже давно, каже, це шанс проявити себе. Такі от фестивалі, вони дають можливість людям вдохновитися і узнати для себе щось нове, і, може бути, захотіти стати художником, не знаю. Мар'яна свою роботу вже завершила. Її зайчик з корейською родзинкою, а точніше – редискою. Це не зайчик, це редиска у нас корейська, которая в костюме зайчика ходит, потому что так она себя чувствует увереннее. А вот этот товарищ Кон, он на самом деле не крокодильчик, он генетик, исследователь и ученый. Он эту редиску как бы оживил, вырастил. Ці герої відомі у Кореї. Їх використовують як стікери у переписці, аби виявити свої емоції. Дізналася про них Мар'яна, коли почала вивчати корейську. За фахом вона лінгвіст. Тож, коли отримала свого зайчика, вже знала, що буде малювати. Мені, наконец-то, заготовку передали, і у мене вже чесались руки, тому що в мене вже в голові просто була картинка, як це буде виглядати. Зайці на фестивалі писанок – цьогорічне ноу-хау. В деяких легендах кажуть, що саме зайці робили ці гнізда, і туди носили крашанки. Відрізнялись кожен рік наші фестивалі тільки розміром писанок. У нас були і по 5 метрів, і по 4, і по 3, і по 2. Але з цього року ми зрозуміли, що треба рухатися вперед.
За 8 років фестивалю вже назбиралася ціла колекція писанок з усіх куточків України. Склад у 5 тисяч квадратних метрів, заповнений вщент, тож організатори мріють створити парк, де ці витвори зможе побачити кожен. Лише цьогоріч 750 художників зробили близько 1000 робіт. Магда Кревяс, Валентин Біліч, Ігор Ярковий, новини, телеканал Інтер. На цю годину все. Наступний випуск о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.